Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі, випуск новин. У студії для вас працює Стас Конувалов. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Відсьогодні всі лікарні та амбулаторії України мають бути інклюзивними. Тільки в такому випадку вони отримають фінансування від НСЗУ. Відкритий перевірив, чи доступні медзаклади Дніпра для людей з інвалідністю. Дійшли згоди. У Дніпрі священник розблокував вхід до органного залу. Четвертий крематорій в Україні зведуть у Дніпрі. Уже затвердили проєкт. Запланували на його втілення майже 133 мільйони гривень. Завершити будівництво мають до 2022 року. Зелено-синій колір води та неприємний запах. У розпалі сезон цвітіння Дніпра. Бульвар мистецтв. Вулиця Короленка у Дніпрі перемогла у престижному міжнародному конкурсі світлового дизайну. Про це та інше більш детально. Доступні для маломобільних пацієнтів. Українські медзаклади мали обладнати свої приміщення пандусами та ліфтами та подбати про те, щоб двері і коридори були широкими, а туалети та душові кабіни пристосовані для людей з інвалідністю. Лікарні, які не створили належних умов, не отримуватимуть грошей від Національної служби здоров'я. Встигнути мали до 1 липня. Як впоралися, кілька амбулаторій Дніпра проінспектувала наша Галина Ізмайлова. Юлія Окулова 18 років тому потрапила у ДТП. Відтоді вона у візку. Каже, живе повноцінно попри все. Вона дружина, мати, подруга. Намагається бути максимально самостійною. Нині пішла до сімейної лікарки у філію 3-ї амбулаторії Дніпра. Без проблем піднялася до приміщення пандусом. А далі самотужки – зась. Тепер здесь. Це моє самостійне путешествие закінчиться, тому що здесь така ступенька, бар'єр, який я сама преодолити не можу. Подолати сходинку зазвичай допомагають син або чоловік. Або ж доводиться просити медпрацівників. Далі коридорами вдається пересуватися вільно. Без проблем Юлія втиснулася і у двері кабінету сімейної лікарки. А от туалету для людей з інвалідністю тут немає. Не на камеру медпрацівники пояснюють, зробити все для своїх маломобільних пацієнтів вони ще не встигли через довготривалі тендери. Кажуть, невдовзі мають прибрати сходинку і збудувати новий туалет з поручнями та усім необхідним. Далі Юлія прямує до будівлі, де перша та друга амбулаторії 8-го центру медико-санітарної допомоги, що по вулиці Софії Ковалевської, 53А. У ньому лікуються майже 40 тисяч пацієнтів. З них 6 тисяч – це діти та 1500 – люди з інвалідністю. У закладі є пандус, тактильна плитка, є й таблички зі шрифтом Брайля для незрячих. У ліфт можна вільно проїхати візком. Щоправда, з дитячими візками сюди чомусь не можна. Є тут і туалет для маломобільних людей. Стала більш доступна і пандус, ліфт замечательно. Єдине, звісно, в кабінетах, може бути, не все обустроєно, але я смотрю, вони стараються. Питання доступності лікарень на часі, кажуть фахівці. Адже в Україні майже 3 мільйони людей з інвалідністю. Проте це завдання непросте, і лікарні не можуть вирішувати його самотужки, переконані медпрацівники. Больницям дуже важко з цим, тому що вони знаходяться на базі либо каких-то старих помещений, старих зданий. Не у кожної лікарні є можливість построїти з нуля якийсь корпус. Це дуже серйозна задача, і яку в першу чергу повинні займатися, як по мені, місцеві органи влади. Та попри все, медзаклади до 1 липня мали подати до НСЗУ документи, які підтверджують доступність будівель для маломобільних людей. Нині це зробили майже всі лікарні Дніпропетровщини. В НСЗУ поки що встигли перевірити 62% документів. 10 із них, а це дані 30 медзакладів, не схвалили. Вони не відповідають вимогам, наголошують в управлінні Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Ми розуміємо, що не 100% закладів зараз нам зможуть надати цей висновок експерта. І я хочу сказати, що ми не хочемо, як кажуть, там замилювати очі цими неправдивими висновками. Ми хочемо, щоб лікарні дійсно
були для пацієнта. Про те, щоб будівлі відповідали вимогам інклюзивності, медзаклади різних форм власності попередили ще у 2018 році. З усіма медзакладами, які НСЗУ визнає неінклюзивними, призупинять договори. А отже, і фінансування пакетів послуг медичних гарантій. Можливо, закладам дадуть ще трохи часу, говорить Наталія Шуліка. Доти лікарням доведеться виправляти недоліки і знову проходити перевірку НСЗУ. За даними ВООЗ, понад 1 мільярд людей або майже 15% населення світу мають якусь форму інвалідності. Відсутність пандусів та підйомників, вузькі двері, сходи всередині приміщень, неналежне обладнання санвузлів створюють перешкоди для надання меддопомоги таким людям. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 145 мешканців Дніпропетровщини подолали корону. Натомість інфікувалася 31 людина. Таку статистику наводить обласний департамент охорони здоров'я. Найбільше тих, хто захворів у Кривому Розі, Покрові, Дніпрі та Нікополі. В Україні за минулу добу занедужали на COVID-19 понад 700 українців. В антилідерах Харківська, Одеська, Львівська, Донецька, Луганська області та столиця. А ось одужали більш ніж 1700 мешканців. Кількість щеплень в Україні знижується. Вчені стурбовані, що темпи вакцинації від коронавірусу зростають за рахунок другого щеплення. Натомість кількість нових щеплених зменшується. Про це йдеться в огляді Національної академії наук. Зокрема, за минулу добу ін'єкцію від коронавірусу отримали трохи більше 93 тисяч людей. При цьому другу дозу отримували двічі більше, ніж першу. У Дніпрі священник розблокував вхід до органного залу. Такої згоди дійшли голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук та керуючий Дніпропетровською єпархією УПЦ митрополит Іреней. Відтак колективу знову відкрили доступ до будівлі. Він, як і раніше, матиме можливість проводити репетиції і концерти. Нагадаємо, довгі роки будинок органної та камерної музики перебував на балансі облради. У 2010 році історичну будівлю передали церкві, проте органний зал продовжував там функціонувати. Днями священник заблокував вхід до приміщення з вимогою остаточно передати приміщення церкві. Ми разом досягли спільної думки про те, що колективу потрібне нове місце для органу. Так би мовити, надати нове життя цьому унікальному інструменту. Орган є власністю обласної ради, і ми от зустрічалися саме з керівником обласної ради, паном Миколою Лукашук. Це їх власність, і вони були вирішувати, як далі треба поводитися з цим унікальним інструментом. Четвертий крематорій в Україні зведуть у Дніпрі. Уже затвердили проєкт. Відповідне розпорядження підписав голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. На будівництво запланували майже 133 мільйони гривень. Розташують його на Запорізькому шосе 55А з боку вулиці Аеропортівської. Завершити будівництво мають до 2022 року. За проєктом у крематорії буде піч, тамбур, вестибюль, приміщення для реєстрації, кремаційна зала та кімната відпочинку. Наразі в Україні три крематорії – в Києві, Харкові та Одесі. Про зведення крематорію у Дніпрі вперше заговорили ще у 2017 році. Ставай до лав правоохоронців. Нацполіція оголошує набір на службу. Наразі є 24 вакансії. Шукають слідчих, дільничних офіцерів, поліцейських, конвойної служби з логістики, особливого призначення та реагування. Серед вимог українське громадянство – вік старше 18 років. Треба вільно володіти українською та мати вищу освіту. Також на кандидатів чекає тестування та перевірка фізпідготовки. Для участі необхідно заповнити онлайн-анкету та підготувати необхідні документи. Прийом заяв до 16 липня. Перевірили доступність причалів та законність будівництв на цій території. Представники комунального підприємства «Транспортна інфраструктура» сьогодні організували рейд. Завітали на одну з міських човнових станцій та на закриту базу поблизу Дніпра. Чи знайшли порушників – дивіться далі в сюжеті.
Човнова станція на набережній Заводській відкрита і для дніпрян, і для перевіряльників. Фахівці комунального підприємства «Транспортна інфраструктура» кажуть, завітали, бо місцеві скаржилися на шум моторних човнів. Отже, питають у співробітників документи. Якщо договір оренди на землю, або ж договір з комунальним підприємством на лодочній станції. Вторым моментом проверяем все документы на гидросооружение. То есть они должны быть зарегистрированы в реестре судноплавства Украины. Они должны проходить техосмотр каждый год. Должна быть журнал выхода и захода лодок. Представники човнової станції документи показують, оригінали обіцяють надати за законом протягом 10 днів. Предоставлен отчет о комплексе водолазных работ, акт первоначального осмотра регистра судоходства Украины, гидротехнического сооружения и непосредственно сам паспорт гидротехнических сооружений. Наступна локація також на набережній Заводській. Забудована територія, що також поблизу Дніпра. Років 13 тому там була човнова станція «Комунаровець». Однак зараз, кажуть фахівці, ця ділянка експлуатується незаконно. Договір на оренду землі там сплив ще в 2007 році. Доступ до води обмежений високим парканом. Пересічним городянам дістатися річки неможливо. Не вдається потрапити на територію навіть перевіряльникам. Охоронець каже, таке розпорядження керівництва. Ну, без разрешения, без охраны. У нас приказ. Царь Бог, да? К воде не пускать, сказали все. Нет, ну сказал, посторонних не пускать без моего разрешения. Після такої рішучої відмови до перевіряльників виходить керівник. Той не розуміє, чому має надавати документи. Фахівці управління з контролю за прибережною територією викликають поліцію. Зачинені, да, председатель сказав, що пускати нас не буде. Фахівці кажуть, усі громадяни України мають вільний доступ до водних ресурсів. Якщо їх не пускають до води рибалити чи купатися, вони мають викликати поліцію. Все це предусмотрено в законі. В зміненні закону, який підписав президент 29.10.19 року, коли він прийшов, став президентом, о вільному доступі граждан і громадян до прибережної смуги для відпочинку, ну, для переміщення, крім об'єктів, які знаходять спеціальні об'єкти. Перевіряльники сьогодні скрізь склали приписи щодо надання документів. У разі, якщо зазначені терміни, власники ділянок їх не нададуть, вивчати ситуацію буде спеціальна комісія. Тоді вже перевірятимуть усе – від оформлення землі та сплати податків до законності будівництва. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Кошти будуть. 11 громад Дніпропетровщини отримують державну субвенцію на осучаснення ЦНАПів. Гроші на оснащення вже існуючих та облаштування нових центрів, повідомили в обласному департаменті цифрової трансформації. Заявки території подавали на порталі «Дія». Охочих, кажуть, було чимало. В Україні заявки на отримання субвенції подала понад 1000 громад. Відібрали 165. Зокрема, пощастило Юріївській громаді, де ЦНАП тільки зводять. Першотравневській громаді кошти виділять на завершення капремонту приміщення центру. Ще 9 громад матимуть гроші на придбання необхідного обладнання. Нині на Дніпропетровщині 75 ЦНАПів з філіями. Велике футбольне поло, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків. У Кривому Розі занедбаний стадіон «Спартак» перетворюють на сучасну спортивну арену. Тут же готове газонне покриття. Всередині підтрибунних приміщень вже зробили утеплення та облаштовують перестінки. А на території кросфіт-майданчика підготували основу під гумову бігову плитку. Стадіон реконструюють державним та обласним коштом. Вартість об'єкту сягає 170 мільйонів гривень. На якому етапі модернізація та коли арену планують ввести в експлуатацію? Далі в сюжеті. Криворізький стадіон «Спартак» не ремонтували 30 років. Нині тут кипить робота. Зокрема, на майданчику для кросфіту та легкоатлетичних доріжках підрядники зробили основу під гумову плитку. Нині будівельники працюють над трибунами. Вони демонтували стару, а всередині нової штукатурять приміщення та утеплюють залізобетонні конструкції. В новій трибуні будуть роздівалки для футбольних команд, будуть душові, будуть санузли, будуть кабінети для тренеров і суддів. Стадіон розраховано по старій трибуні 3617 місць, по новій трибуні 3548 сидячих місць. В
Велике поле, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків та майданчик для кросфіту. Таким буде криворізький «Спартак» після завершення усіх робіт. На футбольному полі підрядники вже уклали натуральний газон. Згодом встановлять велике електронне табло та потужні прожектори. На стадіоні тренуватимуться не лише футболісти. Будуть працювати секції боксу, секції боротьби, секції легкої атлетики. Також буде яма для стрибків. Все робиться для того, щоб мешканці займалися спортом в комфортних умовах. Модернізація стадіону «Спартак» – частина програми «Велике будівництво». Об'єкти реконструюють державним та обласним коштом. Вартість – 170 мільйонів гривень. Торік з обласного бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Цьогоріч запланували понад 39 мільйонів. Місцеві від оновлення спортивної арени в захваті. Він давно вже не ремонтувався, років, мабуть, 30. І ремонтувався зал, спортивний зал. Тільки поставили стеклопакети, поле прийшло в негодність, і зараз його перевели. Поле дуже великолепне в стані, трибуни зробили красиві, стадіон європейського стандарту. На черзі облаштування доріжок та ям для стрибків у довжину, баскетбольного майданчика та тенісних кортів. «Спартак» планують здати в експлуатацію восени. Веніамін Кривдін, Олексій Гжижа, Open News, телеканал «Відкритий». Зелено-синій колір води та неприємний запах – у розпалі сезон цвітіння Дніпра. Від кінця червня водойми ще починає вкриватися ціанобактеріями у вигляді синьо-зелених водоростей. Вони вбивають рибу і шкодять людям, кажуть і науковці. До Міжнародного дня річки Дніпро експерти перевірили якість води. Які результати дослідження та чи можна наразі купатися у Дніпрі? У наступному сюжеті. Дніпрянка Наталія приходить на пляж на лівобережжі Дніпра разом із донькою мало не щодня. Проте заходити у воду жінка не наважується. Каже, все через неприємний запах та водорості, тому тільки засмагає. Ця вода дійсно грязна, збираються водорості, намагаються оградити як-то якимось баклажками від цієї сітини, але все одно не виходить. Все одно доволі грязно, але дітям це не помеха, діти купаються. Проте бажаючих рятуватись від спеки у водах Дніпра вистачає. Серед них 20-річний киянин Володимир. Хлопець приїхав до Дніпра до друзів. Каже, зеленавий колір води не бентежить. Водичка класна, тепла. Нас ця проблема не смущає. Все одно, в якій воді купатися. Зелена, синя. Все одно це природа. Неестетичний вигляд річки та неприємний запах через ціанобактерії, які швидко розмножуються, кажуть науковці. У кінці липня та у серпні, коли синьо-зелених водорощів вже дуже багато, вже вся водна гладь закрита їми, вони вже починають відмирати, розлагатися та насичують воду аміаками та іншими такими негативними сполуками, що може для таких чутливих видів риби викликати отруєння. Також люди, які більш чутливі до алергічних захворювань, вони можуть бачити на своєму тілі сип різний та валдирі. Аби контролювати стан води, науковці моніторять Дніпро щомісяця. Цього разу з'ясували, чи безпечна вода у Дніпрі для риби та чи можна в ній купатися. Поблизу скверу Прибережний воду перевірили на вміст кисню. Без кисню починається первинне цвітіння і вже вторинне цвітіння, що ми називаємо ефтифікацією і болотоутворенням. Для цього взяли пробу води з водоймища та змішали з декількома хімічними реагентами. Колір виявляє рівень кисню у воді. Ми шукаємо чіткий колір, це напіврубіновий, от. І далі дивимося, скільки приблизно кисню. Насправді, якщо б ми бачили ось такі кольори, це означає, що в нас іде первинна ефтифікація і ми готуємося до мору риби. Наразі за тест-системою кисень в межах 8 мг на літр, це нормально для цих температурних умов та рівня забруднення. Цвітіння річки – результат її забрудненості, кажуть експерти. Щороку Дніпро потерпає від викидів промислових підприємств. Аби вирішити цю проблему, міськраді впровадили програму, яка зобов'язує підприємства встановити спеціальні станції екомоніторингу. В місті налічується близько 600 суб'єктів господарської діяльності, які в тій чи іншій мірі забруднюють річку Дніпро, скидаючи стічні води через систему каналізації або напряму. У Дніпрі затверджена програма екологічної безпеки на 2021-2025 роки. Найбільші підприємства забруднювачі міста вже встановила 5 постів екомоніторингу. Мирій Требушенко, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Фільтрована вода за 2 кроки від квартири. У Дніпрі будинки з ОСББ можуть встановлювати автомати з очищення води. Для цього власнику компанії, яка очищує питну воду, необхідно дійти згоди з об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку і паралельно звернутися до міської влади для отримання дозволу на підключення таких автоматів. Компанія встановлює лічильник води і за рахунок цього місто отримує ще одного споживача. ОСББ внески до свого ремонтного фонду, а жителі питну воду за кілька кроків від оселі. Такі автомати з очистки води вже встановили зо 30 будинків ОСББ та ЖБК, зазначають у міськраді. Це чисто, взагалі, для дома, це багато використовується. Багато навіть. Тому що, або йти куди-то, туди, от, ну там, або от спустився, набрав і пішов, все. Встановлюється такий автомат. Вони є і стаціонарні, і, як в цьому випадку, навісні. Тобто кожному індивідуально, в залежності від кількості квадратних метрів, що може дозволити орендувати об'єднання. Для об'єднання в їхні ремонтні фонди може бути там від 200 там, до 300 гривень, в залежності, скільки таких автоматів по периметру встановлено. Новий удар по лихачам. На дорогах з'являться таємні фіксатори швидкості. З 1 липня на українські шляхи виїжджають поліцейські авто без розпізнавальних знаків, обладнані інтегрованими системами контролю швидкості. У Держагентстві інфраструктурних проєктів, яке закупило такі автівки, їх назвали автомобілі-фантоми. Поки повідомляється про 4 такі машини. Їх системи контролю здатні фіксувати швидкість як попутних, так і зустрічних машин. Пізніше кількість фантомів планують збільшити. Якість, швидкість та надійність. У Кам'янському реорганізують комунальні підприємства з надання соціальних послуг. Такі зміни через реформу децентралізації. На що чекати кам'янчанам – далі в сюжеті. Об'єднати комунальні підприємства, які надають містянам соціальні послуги. Таке рішення ухвалили на нещодавній сесії Кам'янської міськради. Об'єднують 3 ТЕР-центри – Заводського, Дніпровського та Південного районів та Центр обслуговування безхатьків. Об'єднуємо весь ресурс в одному центрі з одним єдиним управлінням. На цій платформі буде зав'язана і волонтерська служба, і спонсорські, і фронттренерські средства. Все це в місті ми сумуємо, щоб люди, які проживають в територіальній громаді Кам'янська, отримали повний комплекс соціальних услуг, якісних і згідно нашим державним протоколам. Після реорганізації з'явиться єдиний центр надання соціальних послуг. Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти та розширити спектр послуг. Зокрема, до вже існуючих послуг додадуть ще 2 – супроводження дитини під час інклюзивного навчання та допомога містянам, які постраждали від домашнього насильства. Передбачається консультативна служба, мобільна бригада, яка має на меті виїзд з метою оперативного реагування у конфліктній ситуації в родині. А так, також можливість надання послуг у кризовій кімнаті, де особа або з дитиною сім'я може перебути. 1, 2, 3, 4, назад, 5, 6, 7. Ось так активно проводять час кам'янчани у ТЕР-центрі соцобслуговування, що на вулиці Колеусівській. Тут чимало охочих позайматися танцями, гімнастикою, співами. Найбільше, кажуть вихованці, їм до вподоби активні заняття. Гімнастика, я просто на неї люблю ходити і вже давно хожу. Пєння, тому що я дуже сильно люблю петь. Забезпечують дозвілля у ТЕР-центрі і літнім людям. У колективі «Джерело» зібрались поціновувачі української народної пісні. Гурт неодноразово брав участь у різних конкурсах та фестах. Кажуть, для таких же любителів пісень готують ще багато сюрпризів. Ми будемо проходити відборочний тур в Баглівському коксохімзаводі, це буде 2 липня. І також ми плануємо поїхати після цього вже в Кривий Ріг. Загалом у гуртках ТЕР-центру Південного району Кам'янського знайшла собі заняття до душі більш ніж сотня кам'янчан. Відділення соціальної адаптації територіального центру Південного району працює вже 4-й рік. При відділенні функціонує 11 гуртків. В них беруть участь 130 чоловік, з них більше 107 чоловік – діти.
Також є дошкільна підготовка, репетитор з англійської мови. У терцентрі обслуговування реорганізацію закладів підтримують. Кажуть, спільними зусиллями надаватимуть якісніші соціальні послуги. Рената Іванова, Роман Харченко, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». Вулиця Куриленка у Дніпрі перемогла в міжнародному конкурсі світлового дизайну. Нагородження престижною премією відбулося в Чикаго. Таким чином Україна в лідерах вперше. Проєкт презентувала дніпровська команда, яка займається світловим дизайном. У бульварі мистецтв на Куриленка розробники вкладали чимало сенсів та образів. Зокрема, завдяки світлу вулиця змінює вигляд залежно від свята та пори року. У конкурсі, який зараз проходить вже 38 раз, взяли участь понад 200 проєктів. Це найстаріший всесвітній конкурс від Міжнародної асоціації дизайнерів освітлення. У ній понад 1500 професіоналів. І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного четверга. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.